А зараз ми розкажемо вам про життя і боротьбу легенди кримсько-татарського національного руху, якої, на жаль, більше нема серед нас, Сервера Караметова. Це єдине фото з місця трагедії. Сервер Караметов та його знайомий Енвер Арабаджиєв поспішали на зустріч у Старому Криму. Та коли переходили дорогу, не помітили автівку, яка їх збила. За кермом був місцевий мешканець, який, як кажуть свідки, теж не помітив чоловіків. Зараз життю Енвера Арабаджиєва нічого не загрожує. Від численних травм Сервер Караметов у суботу помер у лікарні. Трасса перегружена. Они ждали, пока проедет колонна, и сразу после того, как проехала колонна, последней ехала большая фура, сразу за ней они начали перебегать дорогу, при этом не увидев о том, что снизу вверх передвигается встречная машина 99-ка. Со слов свидетелей и непосредственно понятых, которые участвовали в этом деле, мы можем пояснить, что данная ситуация, скорее всего, расценится как несчастный случай, потому что, во-первых, здесь нет никаких указательных знаков о том, что можно переходить дорогу, здесь сплошная полоса, и водитель реально не мог оценить данную ситуацию, не мог ожидать от того, что они будут переходить дорогу. Попрощатися з Сервером Караметовим у Старий Крим приїхали майже 2000 чоловік. В останню путь його провели з національним прапором. Сервер Ага був совістю нашого народу. Всі, дивлячись на його вчинки, пишалися, будто ми саме це робимо. Сервер Ага дійсно був вільною людиною. Він для себе вирішив, що не буде відсиджуватися вдома, як мовчазна істота. Він сказав, що буде боротися за права свого народу, за права тих співвітчизників, які в тюрмах, за друзів, які зараз не можуть бути в Криму. Робив стільки, скільки у нього виходило. Він для нас усіх, особливо для молоді, став прикладом, щоб не сиділи вдома і боролися в межах своїх можливостей. Зараз обов'язок кожного знайти в собі геройство і крок за кроком робити щось для народу, що в силах. Сервер Караметов пережив депортацію, мешкав в Узбекистані. Він один з перших у 1967-му повернувся на історичну батьківщину і брав участь у всіх протестних акціях. Боровся за права корінного народу Криму. Після захоплення півострова Росією окупанти заборонили проводити мітинги в День пам'яті жертв геноциду кримських татар. Однак це не зупинило Сервера Караметова. Ветеран національного руху вийшов на центральну площу Сімферополя, нікого не чіпав, в руках тримав фотографії батьків і національний прапор з чорною стрічкою. Це не сподобалося окупаційним правоохоронцям. Його насильно забрали в поліцію та склали протокол. Ці кадри зняті 8 серпня 2017 року біля Верховного суду Криму в Сімферополі. Аж 4 поліцейських заштовхують Сервера Караметова в патрульне авто. В руках у нього плакат «Путін, наші діти не терористи». Довкола люди, шоковані цинізмом правоохоронців, просять відпустити старенького, але марно. Вже наступного дня окупаційний суд присудив ветерану кримсько-татарського руху 10 діб під арештом і 10 тисяч рублів штрафу. Ще до оголошення вироку Сервер Ага здогадувався, що на нього чекає. Ані поважний вік, ні проблеми зі здоров'ям не заважали Серверу Караметову активно відстоювати права свого народу. Завжди був у перших рядах на усіх судилищах над кримськими татарами в окупованому Криму. В переломному для України 2013-му він разом з сотнями тисяч українців стояв на Майдані. Через 5 років Сервер Ага знову тут. На плечах український прапор, у руках плакат. Хоче говорити з президентом про обіцяну автономію. На этой площади меня лично, я здесь в 2013 году был на Майдане, и лично мне он говорил, что обязательно это будет Крым автономный. Но кроме этого он уже 4 года вообще ничего абсолютно не делает. И не хотят, по-моему, делать. Вот за это я приехал с Крыма.
Сервер Ага Караметов приходив на засідання Кримської солідарності, підтримував сім'ї політв'язнів. Без нього не проходило майже жодне засідання суду. Готувався до святкування Дня кримсько-татарського прапору 26 червня. Планував стати з прапором біля будівлі Кримського Радміну, звідки був викрадений, а пізніше закатований та убитий Решат Аметов. Потрібно вставати і не боятися. Що зробив наш народ, що Путін знущається над нами? Господарями Крима повинні бути ми. Наріман Алієв, Тетяна Солій, Ельвіна Саїдбулаєва, Заман АТР.